Мої вітання усім телеглядачам «Поділля-Центр». В ефірі «Теми». І для вас сьогодні у студії працює Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. І говоримо сьогодні про таке. Ми стоїмо на порозі великого ювілею реформації, європейської реформації. І цього року ми будемо відзначати 500-річчя реформації в Україні. Президент України підтримав ініціативу Всеукраїнської ради церков і підписав указ про відзначення в Україні 500-річчя реформації. Так ось, що таке реформація, яка її роль у нас на Україні і як ми її будемо відзначати цього року, поговоримо сьогодні у нашій студії. Тому рада вам представити гостей наших сьогоднішніх, отож знайомтесь. У нас у студії Валерій Хома, голова обласного міжденомінаційного оргкомітету з підготовки заходів до 500-річчя реформації. Доброго дня. Та Олег Погорілець, директор Державного історико-культурного заповідника «Меджибіж» та член Національної спілки краєзнавців України, історик також. Вітаю. Вітаю. Доброго дня. Ось така сьогодні у нас тема. Наскільки я знаю, це вперше в Україні ми будемо відзначати 500-річчя реформації, так? А пане Валерій, можливо, ви коротко скажете, що таке реформація сьогодні, саме в цей час, який ми переживаємо зараз? Ну, ми розглядаємо реформацію сьогодні як певний соціальний, суспільний рух, який, хочемо думати, призведе до справжньої реформації України, так як ми всі з вами очікуємо. І так як і 500 років назад, так і зараз нас в Україні, ми хочемо жити краще, ми хочемо жити по справедливості, по праведності. Ми хочемо жити і економічно хочемо жити краще, але завжди економічний аспект нашого життя, він походить із нашої свідомості, із нашого духовного рівня. І ми це бачимо дуже яскраво, що саме ці країни, європейські країни, в яких пройшла реформація, в яких вона утвердилася як основна ідея, національна ідея, ці країни і зараз є лідерами світу, світової економіки, політики. І ми хочемо також бути в числі ось цих лідерів, не просто як для власної самогордині якоїсь, а щоб справді наш народ мав краще життя. Дякую. І історично вважається початком реформації той момент, коли Мартін Лютер прибив на двері церкви 95 тезисів, які, в принципі, потім змінили весь світ. Спочатку Німеччину, потім воно поширилось далі. Скажіть, якби основні тези вивести зараз, які б вони були? От суто для України, для нашої реформації сьогодні. Ну, ви знаєте, що вони залишилися тими самими. Це загальна така канва, загальна ідея всієї реформації. Це повернення до витоків. Так, як і, до речі, коли всім відомий такий рух або цілий період розвитку, європейського розвитку і цивілізаційного розвитку відродження, да? Ми всі знаємо про відродження, вивчали в школі, що це було повернення до витоків. Так само реформація – це повернення до витоків. Але коли ми говоримо про духовні витоки, то ми його, як християни, ми бачимо це, і Мартін Лютер це бачив, ці витоки в Біблії. Тому це повернення до Біблії, до біблійної істини. І для України, як і тоді, для Німеччини і для реформованої Європи ті самі істини. Це 5 таких принципів ми виділяємо. Це тільки Писання, тільки воно є джерелом істини, і воно є джерелом наших думок і знань про Бога, а також і критерієм оцінки всього існуючого. Тільки віра, тільки благодать, тільки Ісус Христос. Оце от 3 таких ще принципи на додачу до цього, що людина буде жити вірою, людина живе по благодаті Божій, по милості Божій. Тільки Христос той, хто є посередником між Богом і людьми, той, хто є основною, можна сказати, десь і фігурою біблійною, і той, хто є, до кого ми звертаємося, як до Бога, той, хто помер за наші гріхи найперше на Голгофі, Великдень, от не за горами, ми будемо святкувати і воскресіння Ісуса Христа. І остання теза, 5-та вже теза, це тільки вся слава Богу. Тобто не людину превозносити,
а превозносити Бога як того, хто є творець всього видимого і невидимого, той, хто є джерелом нашого достатку, плодів, які ми маємо. І коли ось ці принципи, вони почали діяти, знову відродилися, знову відбілилися, можливо, знаєте, після того епохи темноти, вони почали діяти в серцях, в розумі європейців, змінилось їхнє життя, змінилося життя націй, змінилося життя країн, і це стало для них таким основним джерелом і основною платформою для їхнього розвитку аж до сьогодення. Ще багато можна говорити, дуже багато зрізів, так, знаєте, політичних, економічних, ідеологічних. Я думаю, ми десь зачепимо це сьогодні. Але для України це теж важливо. Дякую, пане Валерій. На додачу ваших слів, ми підготували ще сюжет для наших телеглядачів, але щоб було набагато глибше і зрозуміліше, чому потрібна реформація сьогодні. Отож, прошу сюжет, а потім ми поговоримо про історичні аспекти реформації на Хмельниччині. Тож, дочекайтеся. Я твій, Господи. Спаси мене. Ми живемо з вами в час постмодернізму. І постмодернізм тримається на двох таких основних китах. Це терпимість до всього і відносність всього. Тобто навіть біблійна істина сьогодні піддається сумніву, і цей абсолют сьогодні викликає недовіру у людей. Тому саме в церкві мають на це робити дуже сильний наголос. І коли церква переживає постійні трансформації, значить суспільство переживає реформацію. Ми живемо, коли Європа втрачає духовну силу, коли на перше місце стають егоїстичні, амбіційні, і досить такі збочені фактори, і їх піднімають в ранг закона, це є серйозний сигнал для суспільства, що воно котиться у прірву. Сьогодні потреба є не в тому, щоб ще раз відкривати Біблію, а потреба є в тому, щоб Біблія увійшла в серце кожної людини. І ось в цьому буде потужна реформація, яка принесе результат. Не треба дивитися на схід і не треба жадібно вдивлятися в захід, а треба підняти свої очі до гір, звідти прийде допомога. Бог хоче благословити цю націю, Бог хоче дати розум цій нації. І в здоровому суспільстві народяться здорові політики, народяться здорові керівники держави. Для цього ми пропонуємо іти, вчитися і ставати професіоналами в багатьох сферах сьогоднішнього українського суспільства. Нам потрібні християни-юристи, християни-журналісти, медики, освітяни, християни, які займаються економікою і бізнесом. І у цих найважливіших сферах життя ми можемо бути сіллю та світлом. І кожен християнин – це представник Божий в цьому світі, і це реформатор. І якщо наша віра не просто на словах, але вона на ділах, зміниться Україна, зміниться ще раз Європа, зміниться світ. Отож, продовжуємо. Пане Валерій, можливо, у вас є невеличкий коментар до сюжету, який ми зараз подивились, і потім ми продовжимо. Звичайно, прекрасні слова, які сьогодні тут тільки що прозвучали, і вони є актуальними і для нашої області. На виконання указу президента голова адміністрації підписав розпорядження про затвердження плану відзначення реформації в нас в області. І цей план вже діє, ми вже маємо його перші заходи і результати. Я думаю, що сьогодні от пан Олег теж розкаже про ті конференції, які ми плануємо провести. Але, знаєте, знову хочу підтвердити ту тезу, яка була сказана. Якщо ми зміниться наша свідомість,
заснована на біблійних принципах, на християнських принципах, то зміниться тоді Україна. В плані і в цих заходах, які ми плануємо провести і вже проводимо на теренах області, задіяні практично всі протестантські деномінації, створений оргкомітет, у нас є свій план теж окремо. Але хочу сказати, що багато заходів ми проводимо не просто як протестантські деномінації, а ми співпрацюємо з усіма церквами. Ми співпрацюємо в розрізі Духовної Ради от міста Хмельницького, який створений. Якщо ви пам'ятаєте, от минулому році був такий потужний рух «Марш сім'ї», який ми робили разом з усіма, і з римо-католиками, греко-католиками, православними, з усіма. Ми в цьому році знову плануємо такі заходи. Молитовні сніданки, конференції, які носять такий міжконфесійний і зовсім не протестантський, а загально християнський характер. І мова йде про те, щоб не змінювалися тільки ті люди, які ходять до протестантських церков, а щоб змінювалися на краще всі люди, які себе асоціюють з християнством, щоб так, як людина бачить себе в церкві, так як записано це в Біблії, щоб вона так і жила. Ви знаєте, що хочу сказати, що, наприклад, не один раз я от і в цій залі, на цій передачі ми говорили про от такі речі, як корупційні речі, да, оцю проблему речі, корупції. Да, проблема корупції. Чому я і там, і тут, да, наприклад? Тому, ну, для мене це зовсім не якесь роздвоєння, а це єдине. Тому що для мене жити безкорупційним життям і все робити для того, щоб в нас менше стало корупції, це є відображення мого релігійного світогляду, мого християнського світогляду. Я хочу вам сказати більше. Саме найпотужніші громадські організації наші антикорупційні, ті, що привели до утвердження закону про закупівлі, державні закупівлі, так, Прозоро, як ви знаєте, така програма, яка знадіє. Ті, що призвели до затвердження законодавчо Є-декларування, це організації, на чолі яких стоять протестанти. Це Центр протидії корупції, це рух «Ні хабарництву», і це Асоціація юристів-християн, про яку тут вже трошки в сюжеті згадувалося. Ми хочемо жити справедливо, тому що до цього нас спонукає Біблія і наша совість. Не просто на загал тільки в церкві прийшов. Знаєте, один видатний філософ сказав так, слов'янину, а я відношу це і до українців, набагато легше бути святим, ніж праведним. Знаєте, ми там от в церкву, там все на Пасху, ми ура, всі там, знаєте, дуже гарно вишуковуємося з нашими кошечками. Пройшла ця ситуація, да, і все, і ми живемо, як і раніше жили. Де треба дати, ми даємо, де треба купити, ми купляємо, де треба обманути, ми обманюємо. А Мартін Лютер і свого часу вже і реформована Європа, і зараз ми в Україні хочемо, щоб так не було. Що якщо написано «не вкради», і не то, що «не вкради», а навіть «не побажай». Навіть «не побажай» добра свого ближнього. «Не побажай». І коли таке буде, то я думаю, що Україна дуже швидко зміниться, бо Європа дуже швидко змінилася. Так, і воно піде на користь в будь-якому випадку. І тут дуже гарний був теза, що не треба дивитися на захід, чи дивитися на схід, і чекати, що хтось за тебе щось зробить. Так. Треба дивитися, самому робити, і надіятись на Бога, і робити це. Дякую, пане Олег. До речі, давайте торкнемося ще також історичного коріння реформації на Хмельниччині. От які факти зараз відомі? Як взагалі поширилось на Хмельниччині рух реформації? Ну, більша частина Хмельниччини чи Поділля на той час був це така частина держави, як польська корона. Інша волинська частина наша була доходилась до Великого князівства Литовського. Зрозуміло, що цей рух, який розпочався на початку 16 століття, він знайшов відображення на наших теренах, і ми вже документально знаємо, що вперше вже згадується кальвіністська громада в Меджибожі, де були синявські, магнати синявські, саме вони і запросили священика Хому Ходоровського, який вже тут проповідував і створив цілу свою школу. Але це тільки початок, тому що поруч в Витичеві ми знаємо, що зараз є санктуарій Матки Боскої Витичевської. А коли прийшли туди домініканці зробити цей монастир, заложити його, то Потоцький, який був власником Витичева, не пустив їх навіть в місто.
І вони поселилися за містом, а вночі до них явилася Мати Божа. І коли Потоцький це знав, а він теж був кальвіністом, він тоді відчинив ворота для них, і вони вже зійшли з ікони, зійшли в Витишів. Це ще один історичний факт. Ми знаємо, що на початку 17 століття і в Панівцях, це Кам'янець-Подільський район, теж була ціла школа і друкарня навіть. Ми шукаємо зараз ці книги, які були видрукувані, тому що теж якби реформація – це пізнання книги. Це пізнання книги не тільки то, що тобі сказали, ти сам повинен побачити, прочитати, пропустити через свої, кажуть, почуття все, що ти прочитав, і виконувати те, що ти прочитав. Так ось, дуже було б цікаво, це були б такі раритети, які дійсно світового значення, якщо ми віднайдемо ще ці видання. Ну і в нас в Тихомлі на півночі області є Аріанська вежа, де теж пов'язано з протестантами. Так, і зрозуміло, вся ця інформація ще знаходиться на різних рівнях таких тільки повідомлень. І ми не маємо сьогодні повної картини, як реформація вплинула на життя населення і нашого Поділля, і Волині. І через те ми в жовтні цього року проводимо конференцію всеукраїнську, можливо, вона буде і міжнародною, яка саме присвячена і 500-річчю реформації, і тим питанням історичним. Я тут коротко зачитаю, що які так, питання будуть. Це історія релігії та церков в Україні. Друге, реформація в Україні та Східній Європі від середньовіччя до наших днів, бо, так як пан Валерій сказав, вона продовжується, реформація. Третє, церква і держава, розмаїття взаємодій. Церкви як чинник державотворчих процесів. Четверте, соціальна місія релігії та церков. П'яте, церква у матеріальній культурі людства, релігійна архітектура, сакральне мистецтво, література, предмети культу, атрибутики, релігійні предмети у фондах музеїв та архівів, у приватних колекціях. Це не кінцеві теми, бо, я думаю, дуже багато буде тем. І дійсно, це така вперше проводиться у нас в Україні конференція, саме спрямована на такий напрямок. Хоча щорічно ось наша педакадемія проводить конференцію в цьому році «Духовні витоки Поділля». Теж дуже цікаво, де і про особистості багато говоримо. І я думаю, що саме ця конференція стане таким вінцем наших досліджень, наших прагнень і наших розумінь, що нам дала реформація. Тому що якщо ми не зробили уроки реформації ще тоді, в ті часи, то я думаю, зараз настав час, коли дійсно ми повинні це зробити. І якщо одним із таких наслідків реформації були створення помісних національних церков, то я думаю, що зараз актуально стоїть все ж таки питання про нашу українську церкву, яка до сьогоднішнього часу ось так напівлегально існує. І я думаю, що саме це повинно бути поштовхом і політичною волею, і духовною волею створити ось таку церкву, нашу національну церкву. І ще цікаво було б запитати вашу думку ще з такого приводу. Ось, якщо історично початок реформації і її становлення має такі досить суперечливі, гострі історичні моменти, да, саме у міжконфесійному такому аспекті, то як ви вважаєте, чи зараз є основним об'єднати всі конфесії, адже для того, щоб ми створили наше місто, нашу область, нашу країну, щоб кожен себе відчував так само, як у спільноті, так, який в якій він читає писання, чи він росте, чи він ось робить ту добру справу, щоб був такий міжконфесійний, як то скажуть, мир. Просто що треба там піднятись і об'єднатись. Чи є це завданням реформації на зараз, чи ні? Яка ваша думка? Ну, дивіться, звичайно, що можна сказати, що завдання реформації, ну, я би не говорив так, як завдання реформації, а результати, на які ми надіємося, це, звичайно, що підняття духовного, в першу чергу, рівня української нації, українців, відтак, і, як ми вже говорили, і соціального, економічного, і політичного рівня. Я би не був прихильником одноконфесійності або моноконфесійності якось для України, тим більше, що Україна і історично, і тепер вже от, безпосередньо зараз, вона не є одноконфесійною, а вона є поліконфесійною і багатоконфесійною. У нас тільки в області нараховується біля 17 тільки протестантських деномінацій, 17, там 18, є потужний і православна церква двох напрямків таких, да, і греко-католицька, римо-католицька.
І хочу сказати, що коли от ми в цьому році, в минулому вже році, створили Духовну Раду, і ми радіємо ось тим ось тою поліконфесійним єднанням, коли ми в різності, але знаходимо єднання. Тому якраз я би сказав, що можливо ми це не афішуємо аж так занадто, да? Але насправді основою нашого єднання є Біблія і є Бог. Бог, в якого ми віримо, Отець, Син і Дух Святий. І саме ось така поліконфесійність, вона дасть результат. Знаєте, це як в економіці. Наприклад, ми дуже добре, і це закон такий, закономірність, економісти дуже добре знають, що лише різні форми, наявність багатьох форм власності в економіці, не домінування якоїсь форми власності, а різні форми власності, вони дають результат, високий результат економічного рівня країни. Можна сказати, що і тут така поліконфесійність ідей і думок на основі Біблії, вона дасть результат. І ми бачимо, що це саме так. Пане Олеха, ви як історик, як думаєте? Ну, питання поставлено так, що потрібно відповідати. Зрозуміло, що так воно має бути. То має бути в тому відношенні, що люди різні, і кожен знаходить свою дорогу до Бога самостійно. І він може знайти її чи в цьому храмі, чи в цьому храмі. Але головне, щоб ця людина сповідувала ті принципи і виконувала їх. І тоді ми не будемо говорити, що якісь є протиріччя, тому що ці цінності всі вони загальні, і вони дійсно працюють тільки на благо розвитку людства і навіть держави. І тому ми прагнемо цього, і дійсно не тільки в області, а ми в містечку проводимо спільні такі молитви за мир в Україні, як ми проводимо. До Дня пам'яті жертв Голодоморів ми проводимо спільну молитву за убієними голодом. І ось такі події повинні об'єднувати нас всіх. Зрозуміло, а вже деталі, як хто це робить, це вже зрозуміло, що це залежить від тої людини, де вона знайде свою дорогу до Бога. Дякую велике. Пане Олег, ще хотілося б запитати, у вас, можливо, більше все ж таки в пана Валерія, які ще заходи у Хмельницькому чи області, можливо, також ви допоможете, пане Олег, заплановані на цей рік у рамках відзначення 500-річчя реформації в Україні? Можна сказати, що ми вже заходи почали з минулого року, з кінця минулого року проводити також. І ось в цьому році вже, можливо, хмельничани, пам'ятаю, тут була представлена п'єса така, що повноформатна п'єса «Снігова королева» в театрі Старицького, і багато дуже був аншлаг, прийшлося робити дві вистави, були проведені різні флешмоби, були проведені різні акції і чисто духовного такого спрямування, наприклад, дуже потужний такий був поетично-музичний захід. Це була симфонія душі, де було багато представлено співочих творів, різних оркестрових творів також. І найближчим часом ми плануємо також проводити ряд заходів, ну, можна сказати, для таких загально зрозумілих для наших городян і для області, це, звичайно, що от різні конференції, тому що це просвітницька така сторона наших планів. Це конференції в вузах наших, в педагогічних вузах, міжвузовські і всеукраїнські конференції. Ось тут у нас лідерами, звичайно, що є і наша гуманітарно-педагогічна академія, де буде дві конференції, вже про це говорилося. Одна буде присвячена спеціально результатам і впливу реформації на педагогіку, тому що такі видатні педагоги, як Яна Москоменський, який є, можна сказати, за початківцем сьогоднішньої педагогічної науки. Це також можна говорити про класну урочну систему в освіті, яку ніхто собі навіть не пов'язує з Мартіном Лютером і з його сподвижником Меланхтоном, Філіпом Меланхтоном. Саме вони започаткували от класну
класну урочну систему в освіті, наприклад. Також будуть от, в університеті Огієнко, в Хмельницько-Подільському педагогічному університеті, буде вже теж традиційна, така потужна, міжнародна, мабуть, скоріш за все, буде конференція. Також ми плануємо, наприклад, найближчим часом провести такі заходи «Чисте серце, чисте місто», де будемо і вулиці прибирати, і чистоту сердець своїх робити, і вулиць. Це також такі тролейбус реформації, наприклад, ми хочемо, я думаю, що ми побачимо його на наших теренах міста. Це будуть різні і мюзикли, це будуть ціла низка, дуже десятки таборів для різних верств населення, для сиріт, для переселенців, для учасників і сімей учасників АТО. Ми вже зараз, от буквально вчора, їздили там з римо-католиками, з представниками різних деномінацій, шукали базу для такого табору, для ще одного із табору, який ми хочемо започаткувати з вивченням англійської мови. Сюди підключаються викладачі, носії англійської мови Сполучених Штатів Америки. Це, знаєте, це постійні поїздки волонтерів і капеланів в зону АТО. Це ніхто навіть не рахує просто-напросто, але це десятки і тисячі тонн гуманітарної допомоги, яка їде в АТО туди, знаєте, і заходів просто величезна кількість. Я можу тільки сказати, от в мене є такий, це в нас такий графік, наприклад, де на кожен місяць ми розписали, що ми будемо робити, і це надзвичайно багато. Якщо ви побачите десь на банерах, можливо, побачите ось такі от наші абревіатуру таку R500, чи на банерах, чи десь, може, десь будуть люди з такими. Ось це також, значить... Розверніть до камери, так? Можна цю показати, да, більше. Хай хмельничани подивляться. Саме хотіла запитати, якщо хтось з наших телеглядачів, які сьогодні нас почув, хоче долучитись, дав знати графік, куди, от де він може побачити? В нас є різні і сайти є, і можливості особистого звернення. Там на сайтах є, от є в нас і на Фейсбуці, і в контактах, в різних мережах. Є плани, є наші події, де ми намагаємося відмічити. R500 Хмельниччина, наприклад. Є дуже великий сайт R500.info. УА, там, ОРГ-УА. Заходьте туди, там просто десятки прекрасної, дуже високоякісної інформації, і наукової інформації, і публіцистичної, і фільми, і книги. Можна зайти, і там є, відповідно, і наші, інформація про те, як наші контакти, і можна долучитися. Пане Олег, у вас є що додати? Те, що дійсно в інтернеті зараз дуже багато інформації, і ось цей логотип, про який говорив пан Валерій, R500 в Україні, він вже дійсно він є на наших вулицях і вже роздають різну інформацію з таким логотипом. І я думаю, що не проблема знайти дійсно дуже багато заходів, просто зайти в інтернет, набрати «Реформація 500», чи в Хмельницькому, чи в Україні, вся повністю база є. Але і знов реформація – це зміни. І ті, що вже заходи затверджені, вони будуть доповнюватися. Тому що ось пан Валерій говорив про волонтерські табори. Так, в Меджибішах фортеця теж щорічно приймає багато велику кількість волонтерів. І іноземці до нас із Британії приїжджають. Я думаю, що в цьому році наш літній табір, він теж вже буде під таким авіатурою, чи під таким лозунгом, тому що ми повинні і пізнавати більше, а саме ось такі історичні пам'ятки, як Меджибіш, як Кам'янець, як Летичів, як Ізясов, вони в собі мають оцю інформацію. І тут є можливість доторкнутися до живої історії. Це приваблює багатьох людей, а з іншої сторони, вони дійсно роблять добру справу. Вони допомагають врятувати наше минуле і врятувати наше майбутнє. Ну і ще хочу додати можливо, саме важливе, яку ми, знаєте, люди часто її нехтують, можливо, одна із самих важливих і самих потужних заходів. Це постійна, не то що щоденна, а цілодобова молитва за Україну, за націю, за ці проблеми, які в нас є, за народ, за державу, за наших керівників, щоб Бог дав їм мудрості. І ось в мене є такий графік, знаєте, по всій Україні, бачите, кожна область, в тому числі Хмельницька є, щогодинна цілодобова молитва про Україну, за Україну. І ті, хто знають, що таке результат молитви, то їм не треба говорити про те, що це найпотужніший захід.
Молитва, це ж вона також поліконфесійна, всі до неї можуть долучатися. Так, звичайно, а воно так і, але воно так і є. Вся воно Україна молиться за так. Україну і за мир. Так. Отож, заходьте в джерела інтернету, долучайтеся, вже ми робимо спільну справу. І наостанок, в нас лишилось ще пару хвилин, перший рік в Україні відзначається саме ця дата. 500-річчя. Хочу, щоб ви ще раз наголосили, чому варто говорити про цю дату сьогодні і говорити голосно впродовж року і на всю Україну. І яке майбутнє реформація має побачити от далі? Знаєте, один із лозунгів реформації, це ось він тут і записаний, через духовну реформацію до відродження України. І ми саме того хочемо говорити. Ми бачимо, що реформовані, інші реформовані країни, вони досягли того рівня, якого зараз ми хочемо досягнути. І тому це для нас важливо говорити. Говорити про це. Коли ми змінимося внутрішньо, знову ще раз на цьому наголошуємося, і наші зміни будуть на основі Біблії, на основі християнських цінностей, вищих цінностей і вищого морального авторитету, якого немає в світі, і це визнали всі від, не знаю, від Джавахарлама Неру до Далай-лами, не говорячи вже про християнських лідерів. І коли це стане нашим основою нашого життя, нашої свідомості, ми побачимо ці зміни і дуже швидко. Скажіть, дуже швидко. Тобто не вважаєте, що це буде довгий шлях? Країни, ті, які реформувалися, показали швидкість результатів такої реформи. Але ми маємо визначитися, чи ми будемо, хочемо цього, і чи ми хочемо жити по Біблії, чи саме ми хочемо. Саме про це хотілося поговорити. Якщо від людини піднятися трошки вище, да, чи не буде на якихось міжполітичних в слоях оцього жонглювання, да, гарними словами, можливо, навіть деколи діями, але не суті, адже реформація повинна бути в кожному. Тобто це кожна людина має реформувати себе, аби для того, щоб ми так отримали якісь спільні. Дивіться, яка ситуація свого часу була в Європі, яку ми очікуємо від і в Україні. Змінюються люди, збільшується критична маса змінених людей. І як ми сьогодні на початку говорили, з цієї критичної маси народжуються нові лідери і в політиці, і в економіці, і у всіх сферах життя, і так міняється країна. Це ж не значить, що знаєте, що Мартін Лютер чомусь там взяв, так і народився. Він був народженим цим часом і цим бажанням. І коли в нас є таке бажання, справді є бажання, не хто в лісах, хто по дрова, а справді єдине таке бажання, ці люди обов'язково, вони вже є. Вони вже є, ми маємо прислухатися. Ну, не стільки до людини, скільки до Біблії. І дуже легко, знаєте, одна із цінностей таких реформацій, кожна людина повинна стати свідомою. Чому Лютер, Мелантон і інші говорили про те, що всі мають бути освіченими і високоосвіченими. Щоб кожен зміг розібратися, що правильно, а що неправильно. Це так притаманно українцям. Це так притаманно. Но критерії які? У нас критерії поки що кожен сам собі, я собі критерій. А коли так Біблія пише, так правильно, і коли ми так говоримо, тоді ми стаємо єдиними в розумінні, що є правильно, а що є неправильно. І тоді зміни наступають дуже швидко. Ну і сам історичний процес нам показує, що якщо раніше для змін потрібно було сотні років, то зараз при цих економічних, технічних засобах все може змінитися буквально за десятиліття. Тому що ми повинні розуміти, революція гідності сталася не просто через те, що хтось її запанував. Виросло покоління молодих людей. 25 років пройшло. Виросло покоління, яке вже зовсім інші цінності. Так. І в них гідність стала на перше місце. В них, пам'ятаєте, на Майдані не було політичних прапорів, десь їх там порозкидали. Був прапор України. І це вже говорило, що це зовсім інші люди. Це дійсно патріоти України, а не заполітизовані там діячі. І через те для України є величезний шанс і в реформації, дійсно, і духовній реформації, і в економічній реформації, і в державній. Тому що державний діяч, він і буде створювати державу. Дякую вам. Сьогодні була дуже цікава розмова. Дякую, що прийшли. І дякую нашим телеглядачам, які були з нами. Отже, цього року ми відзначаємо 500-річчя реформації. Реформація, яка колись змінила Європу, і реформація, на яку зараз ми маємо шанс. І для того, аби Україна була реформована, щоб наші діти росли під мирним небом, зараз залежить це від кожного з нас. Кожен з нас має
подивитися в небо і попросити того благословіння, тої чистої думки і чистої душі, аби реформувати і жити далі, і ростити наших дітей. А з вами була тема, у студії для вас працювала Юна Мітрашко. Дякую за увагу, побачимось.